щастя бути у своїм народі під захистом привічного крила. Як народилась, так живу відтоді, мов океану крапелька мала. Умій усі його надії і натхнення, і сила, і могуть, і супокій. Його любов, його благословення по цій легенькій крапельці малі. Тому, коли почую спів народний, зустріну непотірясну вербу, де синевир стоїть багатоводний, подібно українському гербу, своєю тінню на ясному плесі, вербу. Серед широких берегів мені, як в українській поетесі, зрина жога до українських слів. Калинонька, тополя, люба вишня, і небо, і високі небеса, і верби. Верби їхня врода пишна, і краю українського краса. А мальва, що розквітла на причілку, а матіоли пахощі мочі, черешенька рум'яна на узгірку, а ще узвар, медові калачі, солодкі та духмяні, наче з неба спустилися із сонячних печей. Живе в нас українського потреба, сльозинкою і кутиках очей.